У Бразилії зафільмували рідкісне амазонське плем'я Ава. Воно живе глибоко в джунглях і не контактує з зовнішнім світом. На кадрах видно чоловіка із ножем, що здивовано роздивляється автора відео. З кущів також стирчать списи, що свідчить про присутність поруч інших людей. Активісти заявляють, представники Ава опинилися у небезпеці через вирубування лісів, що може зачепити їхні традиційні мисливські угіддя. За даними бразилійських науковців, цьогоріч темпи вирубування найбільшого у світі тропічного лісу пришвидшилися майже удвічі.